Вітаю всіх, хлопці! Агрокраїна Дніпро, запчастини UMZ МТЗ. Що в нас вже літо, тепліше, і треба ж якийсь собі дуйчик, так? Купляти на свою техніку, на трактор, щоб було комфортніше працювати. В нас є декілька варіантів в наявності. Завезли в цьому році більше, ніж у попередньому. Я думаю, ще будемо збільшувати асортимент по них. Зараз я вам всі їх покажу, приблизні ціни назву, ми їх проміряємо так лінійкою, тому що дуже часто, коли клієнт телефонує, питає по розмірах, щоб собі прикинути у кабіні, як воно, ну, його поставити, куди його поставити. І, як завжди, ви знаєте, що актуальні ціни потім з фотками. Я в Viber скину спільноту нашу, ссылка в описі, будь ласка, підписуємося. Ну, давайте почнемо з першого варіанту. Скажу так, всі ці, це виробництво Китай. І вони всі йдуть від прикурювателя, підключення. Так, перше, на одну голову, саме компактний, саме бюджетний варіант. Його ціна в районі 250 гривень. Є два тільки режими, вкил-викл. Кріпиться всі вони на самоклійку. Тобто ззаду є ось таке місце, площадка під поклейку. Також у комплекті є сама самоклейка ось така. Не знаю, як воно буде, чи буде воно триматися, чи як довго воно буде триматися. Може буде таке, що потрібно буде щось там придумувати самому, так, як, щоб воно нормально трималося. Зараз фура проїде. Всі вони на 360 градусів повертаються, тобто ось так голова, бачите, вверх-вниз може ходити, тут вона прокручується повністю. Це, звісно, зручно, тобто можна направити поток повітря, куди вам потрібно. Ну і давайте по розмірах. Сама голова, де в нього діаметр 12 сантиметрів. І місце, на чому вона стоїть, йде 10 на 9 сантиметрів. Так, ціну сказав, 250 гривень приблизна ціна. Так, йдемо далі. Такий самий, тільки на дві голови. Тут же цікавіше. Кожна голова вмикається окремо, і тут не два режими вкил-викл, тут дві швидкості. Тобто викл, перша швидкість і друга швидкість. Також є ще така прикольна хромована тут панель. Є два виходи під USB. Звісно ж, треба перевіряти, як ці USB будуть працювати, так, тут. Ще ззаду є місце, вони дають у комплекті такі цифри. Я так розумію, що можна, наприклад, свій номер сюди приклеїти. Ну, це більше для авто потрібно. Це також можна ставити в авто, все, всі ці вентилятори, так. Але я думаю, що це вам, ну, не потрібно буде. Це така штука, чим ніхто не користується. Кріпиться вона вже. Тут три місця під поклейку. І по розмірах вона йде 25 сантиметрів. Ширина його і глибина 11 сантиметрів. Голова, діаметр такий самий, 12 сантиметрів. Ціна його буде до 400 гривень, приблизно 380-390 гривень. І у комплекті також йдуть самоклейка, щоб приклеїти його. Далі, третій варіант, це в нас Mitchell виробник. Вони в нас були і у прошлому році, ми їх продавали, вони мені дуже подобаються, але вони йдуть дорожче. Такий на дві голови буде коштувати 600 гривень, і також ще завеземо на одну голову він буде. Тут вони обидва вмикаються, є також дві швидкості, тобто не можна як тут по окремості кожну включити. Тут вони зручніше тим, що воно, ну, легше повертається. Тут треба ось так, його можна вверх-вниз. Тут просто він ось так крутиться. В цьому плані він зручніший. І по кріпленню тут площадка більша. І
самоклейка також більша. Тобто мені здається, що ось цей, так як він компактніший, а самоклейка більша, він триматися буде нормально. Ось цей. Так, 600 гривень я ціну вам сказав. І давайте по розмірах його. 22 на 9. Голова тут менша, лопасті також менші. Діаметр 10 см. Такий є. І четвертий варіант, це, ну, взагалі бомба, так супер. Тут взагалі три ці голови. Також повертаються, бачите, можна направити, як вам зручно. Тобто одну так можна зробити, одну сюди, третю ще кудись. Але він по габаритах, ви бачите, більший. По ньому ціну навіть приблизно не пам'ятаю. Все буде, друзі, в Вайбері, тому, будь ласка, підписуємося. Тут також можна всі три одночасно включати. Також дві швидкості є. І я ще помітив, тут така цікава штучка. Таблеточка лежить. Це освіжувач повітря. Вони у комплекті дають ось таку одну таблетку. Ви її сюди закладаєте. Ну і по типу воно якби повинно бути, ну, приємний запах у салоні чи у кабіні вашої техніки. Можна щось інше туди покласти, не їхнього, а щось, що вам там сподобається. Ну, це така прикольна штука. Так, покріплення так само. Ось, ну і давайте по розмірах. Ширина йде 30, глибина йде 9, і голова сама йде також, як і у цьому, 10 сантиметрів. Ось. Так що, друзі, є ось такі у нас 4 варіанти. Зараз ще з'явиться ось такий на одну голову, і ще з'явиться у нас такий металічний, здоровий, він буде десь, мабуть, 20 сантиметрів. Ось такий круглий, здоровий вентилятор. Ну, по типу, як дома, так? Ставлюють в металічному корпусі. В нас вони були в прошлому році, а зараз щось вони закінчилися, не можемо ніде знайти. Але, я думаю, знайдемо і також завеземо. Тут у нас буде їх 6 видів. На любий смак, на любий бюджет. Також вони бувають різні по кольорах. Бувалося відео. Прийшов на телефон відбій повітряної тривоги. Я казав за кольори, вони ще бувають різних кольорів, тобто лопасті, перемикачі ось ці. Але в нас вони будуть, ну, ми по кольору, в нас вибору не буде. Так, як до нас прийде, так ми вам і відправляємо, тому що і так 6 різних дучиків. А якщо ми будемо ще по кольору вибирати з клієнтами, то ми точно не розберемося, що кому потрібно. Так що, на жаль, по кольору не буде вибору. Ось, ну і все, в принципі, сказав, що хотів. Тому, будь ласка, вибирайте, що вам більше подобається. Робіть замовлення, тому що комфорт – це також дуже важливо у кабіні, коли це літо, спека, треба весь день працювати. Це, звісно ж, не кондиціонер, але річ також непогана і, саме головне, що не дорога. Дякую вам за перегляд, підписуємося на наш YouTube-канал. Мирного нам неба, пока!